Та познімали зі всіх об'єктів, десь повідщипували те, що можемо трохи перетерпіти. Ми бюджет мільярдний, тому якщо треба буде щось для армії, ще щось знайдемо. Ну, якусь вулицю насфальтуємо, ще щось. Я навіть тому не скажу по статтям, я сказав, пощипали там по 10-15 тисяч несли. Бо виникло питання спонтанно, виникло питання на Панігольній неділю. До цього ми не планували цього. Сьогодні ми завершимо збирати, як ви пам'ятаєте, на GPS-навігатор для нашого човна, який буде називатися Рівне, і поїдемо повеземо. Ну, люди зібрали досить немалу кількість продуктів і, ви знаєте, там шкарпетки і футболки. І зараз виникло питання, по цьому також зробимо. Хоч бурчимо, але то, що для армії треба, ну, відчуваєте настрій в суспільстві. Люди віддають останнє, але ж би тільки, щоб тим хлопцям було добре.